Формадол – таблетки від головного болю. Перше та єдине в Україні мікрофільтроване молоко. Селянське мікрофільтроване. Чистий смак. Ну що, друзі, це сніданок, ми продовжуємо, і зараз саме про неї, про ту артистку, яка ще до війни збирала в Україні повні зали, а вже з початком повномасштабного вторгнення виступала на благодійних концертах по всьому світу. І зараз в Україні вона виступає зі своєю оновленою концертною програмою. Ми, я думаю, ви здогадалися, кого ми маємо на увазі. Оля Полякова! Наша королева ночі, Оля Полякова, з нами нарешті на зв'язку. Оль, хочемо Оля, тебе побачити. Доброго ранку! Доброго ранку! Боже, красуня! Не дивлячись на те, що концерт закінчився вчора пізно ввечері, ти при параді. Ні, ну от не забрати в тебе це відчуття. Як настрій, як вчорашній концерт? А якщо ще знати, що я встала рівно 6 хвилин тому. То взагалі круто, розумієш, фантастика просто. Два концерти ти вже відіграла. Наскільки все було успішно, що відіграла ще два. Які зараз відчуття? Боже, прекрасні відчуття. Дякувати Богу, що це можливо взагалі. Тому що ще рік тому ми взагалі не уявляли, що це можливо. І що наше життя буде продовжуватися, не дивлячись на страшну війну, що ми зможемо працювати, що ми зможемо збирати зали, що ми можемо бачити зі своїми слухачами, а також ще й допомагати країні. Тому що ті гроші, які ми заробили за ці два концерти, ми передаємо в фонд «Дитинство без війни», це фонд, яким я опікую. Мені дуже від цього щасливо, тому що хочеться допомагати дітям, тому що, от я вам скажу чесно, гарно дуже люди збирають на машини, на ЗСУ, і дуже погано збирають люди на дітей. Це не, я нікого не хочу обвинувачувати, але це така даність. І тому для мене це важливо було це зробити, і те, що це вдалося, і людей порадувати, і грошенята дітям зібрати. Скільки грошей зібрали, Оля? Як вам це вдалося? Куди підуть ці гроші? 500 000 гривень. Вау, клас. Дитинство без війни, на страхування дітей, тому що це, розкажу, що це за діти. Це діти-сироти, які тимчасово переселені з небезпечних районів України у Туреччину, там, де вони мають змогу жити, навчатися, їх треба годувати, їх треба навчати, їх треба вдівати, все, що треба дитині. Більше 2000 дітей вивезено, і фонд опікується ними, і ось я у них була в Туреччині, вони для мене виступали, концерт такий гарний зробили. Ну, просто чудо. Слухай, ну ти також віддячуєш своїм шанувальникам і глядачам тим, що попри все ти підготувала реально оновлену концертну програму. Ну, хоч трішки розкажи, що там, чим вона така нова, яскрава, красива, що там взагалі в цій програмі? Ну, по-перше, це перший раз в житті я маю можливість людей не тільки розважати. Я маю можливість людей викликати сльози. Це така дуже емоційна програма. Це такі американські емоційні гірки, тому що на концерту всі плачуть, вона дуже патріотична, вона щемлива, там зовсім новий матеріал, нові пісні, пронизані війною і всім тим, що в нас відбувається зараз в Україні. А друга частина, всі люди танцюють, тому що це старі і нові хіти, всі українською, немає жодної російськомовної пісні, повністю оновлена українська програма і люди виходять з такими відчуттями, що раніше мені цього не вдавалося. Мені здавалося, що я тільки вмію розважати, тільки вмію викликати посмішку, але ні, сльози Полякова теж вміє викликати, і ви маєте можливість це побачити в українському турі, в який я їду вже завтра. Перше місто – це Черкаси, післязавтра Хмельницький. Я дуже всіх запрошую на ці концерти, тому що, по-перше, ми повинні з вами вже зустрітися, поспівати, ви повинні побачити нову Олю Полякову, а також ми разом повинні допомагати, тому що цей тур також благодійний. Ми будемо допомагати і дітям, ми будемо допомагати фонду «Незламні», це протезування наших цивільних і військових, а також ЗСУ. Ну,
Тому приходьте на концерти в своєму місті. Зараз ви на екрані бачите міста, і у вас буде можливість побачити оновлену програму. Вся програма жива, живі музиканти, живий вокал. Класно. Ой, треба розумниця, молодець, це все дуже круто. В цьому році пісні «Шльопки», яка зробила тебе відразу мега популярною, я навіть пам'ятаю цей кліп, де ти така по полю біжиш, в такому красивому напіводязі, я би навіть так сказав. Але тепер пісня «Шльопки» набрала іншого значення, вона тепер звучить українською мовою. Давай послухаємо і поговоримо ще. Круто! Оля, це просто розрив! Клас! Яке тепер значення має ця пісня? Ми тепер «Шльоп-шльоп» має абсолютно нове значення? Для них. Так, круто. Взагалі пісні набули нових сенсів. «Шльопки» стали піснею про орки, про орків, яких будуть горіти п'ятки, коли наші славні ЗСУ будуть їх гнати з нашої України. А пісня номер один тепер про наших захисників. Наш захисник, батько і син, зараз для нас номер один. Тому пісні старі набули нових сенсів. І це круто, люди дуже гарно вже знають, підспівують, нові пісні підспівують. І це не може не надихати. Тому що, знаєте, перед тим, як робити концерти, я дуже переживала. Знаєш, коли ти звик, коли ти виходиш на сцену і всі з першої до останнього слова знають твої тексти, це одне відчуття. А коли ти виходиш як починаючий артист, ніхто не знає, що ти там будеш співати, це дуже, як то кажуть, трошки страшно. Але ні, люди побачили концерт у Ютубі, люди повчили пісні, тому мені дуже приємно така увага від глядача. Дякую всім. А сама, от я так само зараз, коли буваю на різних концертах, які ми робимо, особливо нові пісні, артисти не завжди навіть можуть згадати іноді на сцені слова нової пісні або нового тексту до вже відомої пісні. Зараз в тебе були концерти, де ти вже, в принципі, готова, і ось завтрашнього дня розпочинається цей грандіозний тур. Як ти, як артистка, готуєшся до цього туру? Це ж дуже відповідально. Більше 20 міст, так? І в Україні, і за кордоном. Як готуюся? Ну, я вже підготувалася. Це вже не перший мій виступ. Вже тур вже почався з того, що я виступала у Дніпрі, я виступала у Кам'янському, тепер Київ. Так що на сцені вже і репетирувала. Так що готова, їду вже співати з гарним настроєм і з великою надією побачити своїх людей у своєму залі. Ти знаєш, я думаю, твої люди так само чекають. І зараз, коли побачили цю величезну афішу, в яких містах ти будеш зі своєю концертною програмою, я впевнена, що будуть солдаути, будуть аншлаги. Тому що, насправді, те, що ви зараз, як артисти, робите, це фактично така музична терапія. Тому що абсолютно реально можна і поплакати, прожити оцей такий суспільний біль, який торкнувся усіх нас. А потім зібратися, потанцювати, повеселитися, взяти себе в руки і піти далі працювати на благо нашої країни. Оль, дякую тобі за це. Удачі тобі, Оля. Гарних тобі гастролей. Я ще хочу сказати про те, що і собі, і всім, що у кожного своя зброя і свій фронт. Абсолютно. 100%. І в місті абсолютно точно потрібен і дуже важливий. Дякуємо за все, що ти робиш, Олечка. До зустрічі. Дякую вам. Гарного концертного туру. Побачимося. Оля Полякова, друзі, отак дочекалися, послухали, зарядилися емоціями. Беріть приклад. 6 хвилин, як прокинулася, а має фантастичний настрій, фантастичний вигляд і ще й заряджає Слухай, інших. Це круто. Знаєш, це так жінки можуть. Прем'єра. Кирило Буданов відкриє Дмитру Комарову. Я знав точно час, ми все знали точно. Секретну інформацію. Концептуально буде так. Ну, такого я ще не чув. Перемогою це все не зупиниться. Про яку вже можна розказати. Чого боятися,
чого не боятися мільйонам наших телеглядачів. Головний розвідник країни. Про секретне та особисте. Про що мріє Кирило Буданов? Спецпроєкт Дмитра Комарова «Рік за кадром». Розвідник. У п'ятницю о 21:30. Тільки на 1+1 Україна.